Програму «Власний дім» на 2021-2025 роки прийняли на 7-й сесії Ужгородської міської ради 1 липня. У Закарпатті така програма діє з 2000 року, проте міста обласного значення отримали право скористатися нею вперше. Ужгородці ще не чули про нові можливості. Не чув. Я розумію, що таке утеплення фасадів, але стосовно цієї передачі чи програми я не чув, відверто скажу. Утепляйте п'ятиэтажки, дев'ятиэтажки. Займайтесь благоустройством міста. Це хороша ідея, яка, мені здається, наше населення давно чекає. На будівництво нового житла – до 400 тисяч гривень. Добудова, реконструкція чи капремонт – до 250 тисяч. Придбання готового або незавершеного помешкання – до 300 тисяч. Для встановлення чи заміни даху – до 145 тисяч гривень. Для утеплення фасаду, заміни вікон, дверей будинку або ж квартири – до 100 тисяч гривень. Такі напрямки кредитування охоплює програма. Мова про довгострокові пільгові кредити під 3% річних строком на 8-15 років. Там, де є ОСББ, це краще робити, тому що, наприклад, якщо будемо вважати, є, наприклад, 100 квартир умовно в будинку, так, 40, наприклад, погодяться, 60 не погодяться. Розумієте, ми не зможемо покроково утепляти цю квартиру, утеплити, цю не утеплити. Має бути повна згода всього будинку. Тому, звичайно, простіше це там є кооперативи або є ОСББ, тому що там є один рахунок і фактично один власник. З ними простіше працювати. Тому, якщо буде 100 окремих власників, ми не зможемо їх просто зібрати до разом. Це є програма співфінансування державних коштів і коштів місцевої громади для того, щоб які громадяни, які, на жаль, втратили житло на тимчасово окупованих територіях, могли бути забезпечені житлом на території нашої області. 6 300 000 гривень – обсяг фінансування під міську програму на 2021 рік. Частка із міського бюджету – 2,3 мільйона гривень, решта – із обласного. Її реалізацією у Закарпатті займається обласний фонд інвестування об'єктів соціальної сфери та промисловості, засновник якого – Закарпатська ОДА. Пільговими кредитами можуть скористатися громадяни України, які отримують офіційний дохід і які планують здійснити заходи і цілі, які передбачені правилами надання кредитів. Тобто кредитні кошти мають цільовий характер і, відповідно, люди повинні виконати ті роботи. Так і об'єкт кредитування, який знаходиться на території даної громади. Рішення, яке було прийнято Ужгородською міською радою про затвердження програми, передбачає в собі також і правила надання пільгових кредитів. Вони наявні на сайті міської ради. Після визначення процедури подання заявок і документів міською радою, що буде оприлюднено на сайті, містяни зможуть скористатися програмою. Варто додати, через невелику суму фінансування на 2021 рік взяти пільгові кредити зможе обмежена кількість ужгородців. Приблизно очікують оформлення від 15 до 60 кредитних договорів.